Зараз вихователі активно готуються до відкриття ДНЗ, вирізають з паперу сніжинки та сніговиків. Кажуть, зимову казку вирішили влаштувати діткам і в садочку. Погода ж цього року подбала про те, щоб на дворі була казкова зима. Дуже задоволені, дійсно задоволені. І дітлахи приходять з радістю. Діточки вже наготуються до відкриття садочка. Для дітей створили максимально комфортні умови. Тут тепло та затишно. Провели в садочку і систему відеоспостереження, щоб мати можливість наглядати за малечею. Дві ігрові кімнати, дві спальні, актова зала, внизу кухня, хол. Кожного року народжується майже 25 дітей в селі. Розумієте, якщо ми, наприклад, беремо від 3 до 6 років, це є майже зараз коло 100 дітей, які потрібно залучати до садочка. Тому що вони всі хочуть ходити, всі розвиваються, спілкуються один з одним і чекають з нетерпінням. Заклад розрахований на дві групи. Місця вистачить для всіх дошкільнят за переділля, каже селищний голова. Тож возити дітей до міжгірських садків місцевим вже не доведеться. Надзвичайно позитивно це буде молодим сім'ям, тому що все-таки діточок возити в дитячий садочок в селище Міжгір'я, в районний центр, досить накладно. В іншому випадку батьки просто постійно з діточками вдома, але це десь, напевно, все-таки не сприяє тому всебічному розвитку дитини. Раніше тут була школа, але десь у 98-99 рік були паводки, будівля була зруйнована. З того часу фактично все занепадало, руйнувалося. Реконструювали будівлю не один рік. На ремонтні роботи витратили не 1 мільйон гривень. Та головне, нарешті є результат. Певний час різного роду бюджети фінансували, і державний бюджет фінансування було з державного, і обласний. На сьогоднішній день вже добудовуємо за обласний бюджет, за допомогою десь та підтримкою обласної державної адміністрації та обласної ради. Ну, здебільшого ми використовували в різні часи кошти районного та селищного бюджету. Окрім дошкільного навчального закладу, в будівлі запрацює і інтернет-бібліотека. Зараз її працівники розкладають по полицях книжки, а вже днями сюди привезуть комп'ютерну техніку. У сусідніх приміщеннях розташований фельдшерсько-акушерський пункт. Також тут діє і поштове відділення, тож нову будівлю тут змогли використати ефективно та з максимальною користю для місцевих.